Надійний тил армії. Для 8 студентів університету нафти і газу цей день став особливим. У меморіальному сквері вони в присутності своїх батьків та друзів склали присягу на вірність українському народові. Для Валерія Дарбана це вже друга присяга. Вперше він її виголосив, коли поступив у військовий ліцей. Каже, з дитинства мріяв стати кадровим офіцером. Завжди мріяв захищати свою батьківщину. Я вважаю, що це професія справжнього чоловіка. Ну, як мінімум, він повинен відслужити срочну службу. А ще краще, якщо піти служити, захищати нашу батьківщину. Підтримати хлопця прийшла вся родина: батько, мати та сестричка з братиком. Батьки стверджують, питання тим, ким бути в майбутньому, син приймав самостійно. Хоч і знаються, не здивовані, що він обрав фах військового, адже це у них сімейне. Ми сім'я військовослужбовців, чоловік, я, дідусь один, другий в нас, це ціла династія. Сльози радості, я ним горжусь, він дуже гарно навчається, все сам, досягає, в принципі, все в житті сам. Тому я вважаю, що мій син найкращий і, щоб всі такі були, як він. Ці курсанти у майбутньому стануть професійними офіцерами служб паливно-мастильних матеріалів. Івано-Франківський університет нафти і газу – практично єдиний вуз в Україні, який готує військові кадри цього напрямку за прямим замовленням Збройних сил. Ми готуємо інженерні кадри, це забезпечення військ паливо-мастильними матеріалами. Це дуже є споріднене з нашою спеціальністю. Відповідно, будуть паралельно здобувати інженерну освіту за 185-ю спеціальністю нафтогазова інженерія тих. І їхня ця підготовка магістра буде вже більше спрямована безпосередньо на практичну складову, на їхню підготовку до подальших виконань обов'язків за їхніми посадами при службі в Збройних силах. Після завершення півторарічного навчання на магістратурі сьогоднішні курсанти отримують звання лейтенантів і вже фаховими офіцерами підуть на службу у бойові частини Збройних сил України. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.